Кожного року на Водохреще люди пірнають у полонку або просто у водомище, сподіваючись на те, що вони увесь рік будуть здоровими. Отож, цього року чи буде такою ж традиція і чи знайдуться такі відчайдухи, які все ж це зроблять? Сьогодні запитаємо у гостя, який є вже в нашій студії. Це член клубу «Білий ведмідь», ветеран з плавання і плавання такого зимового Валерій Чернета. Ми знаємо, що, пане Валерія, ви кожного року це робите, пірнаєте, і не просто на водохреще, а взагалі це такий спосіб життя, коли ви знаєте, що вода приносить вам здоров'я, і, незважаючи ні на що, ви постійно приймаєте ось такі процедури, так можна сказати, так? Тобто це вже такий спосіб життя. Да. Раді вас бачити сьогодні у нас, і будемо говорити про те, що, можливо, завтра це свято для усіх християн, і ми знаємо, що на водохреща люди завжди намагалися хоча б облитися водою, так? Пірнути – це було б добре, чи трошки пропливти, але хоча б облитися водою. Як ви думаєте? Цього року, справді, ми розуміємо ситуацію. Ми знаємо, що війна в Україні, і вона змінила плани, і плани у багатьох людей назавжди змінилися. Але ж як бути в цій ситуації? Чи можна знайти водоймище? Якщо немає водоймища, то просто облитися водою, але це треба зробити правильно. Я думаю, ви сьогодні зможете нам допомогти у тому, щоб розібратися взагалі з цією ситуацією і знайти оті правильні пункти, які допоможуть людям, спираючись на які вона зможе бути здоровою весь рік. Ну, традиційно на водохреща дуже багато людей всього світу, ви знаєте, і пірнають, де це можливо, і окунаються, але більше всього є така, установа церковна, що це все-таки більш така цілком вода цілюща в цей день. Тому однозначно її треба взяти, величку бутилку, священну воду. Перед цим священники, вони, як правило, тричі окунають хрест в холодну воду. От, потім невеличке полум'я, костер трошки виробить, або якісь там полум'я, які вони там роблять, і потім освячують молитвою цю воду, і тому вона вважається якби цілюща вода в цей рік. Так. Ну, у нас на Україні вже такий менталітет, що ми доповнюємо, скажімо так, традиційно ці заходи пірнанням в воду, холодну воду. Я вже з 2002 року цим, так, скажімо так, професійно займаюся, тому що я сам ветеран ДСНС служби, і за своїм обов'язками був присутній неодноразово за цими відчайдухами моржами, так називаємо. Слідкували за ними, да, так? Слідкував. Допомагали їм рятуватися, да, так? А потім, коли вже звільнився, більш стало часу, я перезнайомився з цими людьми. От, цей клуб більше там 20 років була керівником Аліна Левіцька, з Олегом Левіцьким, який був і заступником, і помічником, і його чоловіком. І це продовжується і зараз, наш білий клуб «Білий медвідь». От, і тому це в нас проводиться дуже організовано, і з точки зору безпеки так більш врівноважено. Тому я хотів, от, особливо нашим мешканцям міста Дніпро, попередити, що в цьому році, на великий жаль, офіційно Державна служба надзвичайних ситуацій і керівні органи не будуть приймати участь в обладнанні цих зимових місць для купання. Тому це все буде залежати від самих вас, наскільки ви до цього віднесетесь безпечно. Відповідально. Треба обов'язково, да, поставитися до цього питання, тому що одна справа – це коли ви хочете бути здоровими, так, а інша справа – це щоб не нашкодити своєму здоров'ю. А це може бути, бо треба враховувати усе, усі ситуації, які зараз є, так, і треба знати, куди саме йти, що робити. Краще, звичайно ж, не наражати себе на небезпеку. Ось це
це в першу чергу. Да, саме так. І я от цей 20 років ще займаюся цим традиційним зимовим плаванням, я хотів так попередити, що дуже таких небезпек, які можуть на рівному місці, скажімо так, хорошу таку вашу традицію, або перший раз, хто це робить особливо, ну, якісь у вас будуть негаразди. Тому от я хочу сказати, що цим, особливо, хто хоче в перший раз, це робити не слідує. От, хто займався контрастним душем, з гуртуванням в ванні, там 2-3-5 місяців, вони до цього вже більш підготовлені. А так, в цьому році більш-менш зима така, скажімо так, холодна, вже є крига невеличка, вона теж має якісь небезпеку. Чому? От згадую 2012 рік, коли у нас 12 місяців традиційно ми купаємося і на Рождество, і 12 місяців зайшли окунатися на лід, а він провалився. І я, як Дід Мороз, на цьому святі був, і Нептун, і 12 місяців ми всі окунулись в воду. Разом з ним. Разом, так. Да. Тому це теж треба мати на увазі, що лід крихкий, дуже він тонкий, може місцями бути небезпечним. Угу. Такі, бачите, є неприємні ситуації, які можуть зіпсувати вам непогану нібито таку ідею. Треба підготуватися добре, якщо ви вже вирішили це робити, якщо є можливість там десь це зробити в небезпечному місці, я що маю на увазі. Тобто загалом потрібно мати, мабуть, ті засоби, які допоможуть людині зігрітися одразу після того, як вона вийде з води. Саме так. І я хотів дати практичні все-таки рекомендації тим, хто все-таки рішиться це зробити, ну, маючи якісь для цього, скажімо так, бажання особисте. Ну, по-перше, свої такі значить, екстремальні, скажімо так, значить, екстремальні запливи треба спочатку отримати рекомендацію от лічащого лікаря свого. Та й взагалі знати, чи можна зараз користуватися цим водоймищем. Тобто ми повинні знати, чи це взагалі можливо. Тому що зараз війна в країні. Тобто треба знати, чи можна плавати там, на тому місці. Це перше треба дізнатися, так? А потім далі вже спитати у вашого лікаря, чи ви взагалі маєте таку можливість. Може, за станом здоров'я ви переохолоджуєтесь і все. І там може серце не витримати, чи ще щось бути. Да, люди, які мають серцеве захворювання, в тому числі хронічні захворювання, а також якісь можуть бути і астма, бронхіальні захворювання, тому їм не бажано зовсім цим займатися, не тільки в цей день, а й в подальшому у своєму житті. В той же час, згадую, 2-3 роки тому також були, скажімо так, не дуже бажані ситуації насчет цього свята, але відчайдухи були і під час пандемії, і завжди вони знаходяться люди, які тим самим хочуть себе перевірити. Тому ви правильно сказали, що перше треба вибрати безпечне місце, і місце це повинно бути не тільки з точки зору присутності там води, але наскільки воно є до його підходи, які там може бути слизька така поверхня, тому що зараз дуже льод мокрий і він дуже слизький. І тому поручні повинні бути. І все-таки я хотів, щоб це ви проводили з гуртом. Тобто не менше 2-3 людей, які були рядом з вами. Чому? Тому що якась буде небезпека, хто-то вам може допомогти. Ну так, звичайно, одній людині взагалі ні в якому разі не можна цього робити, бо потім і не знайдуть, не будуть знати, що ви там, а якщо ви ще нікого не попередили, і час може пройти і так далі. Тобто це цього взагалі ні в якому разі не можна робити. І в тому числі є такі традиції, скажімо так, особливо на западних регіонах, що вони рекомендують купатися вночі, тобто після 12 години ночі. Це зовсім не бажано по двом причинам, що темно, і людей мало
Тому треба це робити, мабуть, ну, комендантська світлий година, час. Знаєте, да. Ще плюс до всього, зараз у нас багато є тих різних таких заборонних моментів, які ні в якому разі не можна порушувати. І треба це теж пам'ятати. Ну, яка може бути 12-та година, так? В жодному разі. Ну, хтось десь живе там біля берега. Ну, я впевнений, що знайдуться і такі є. Хто працює особливо, вони захочуть раніше під'їхати і так далі. Тому будьте насчет цього дуже обережні. Лід крихкий і можна просто попасти в халепу. Справді, окрім тих ще таких пересторог, про які ви сказали, ще потрібно добре себе обігріти. Є люди, які вживають алкоголь. Ну, про це окрема тема, і кожного року говорять про те, що ні в якому разі нічого подібного робити не можна. Але все одно з'являються такі люди, які це роблять, там на підпитку, і пірнають, і отримують потім небажані, дуже-дуже небажані результати. З вашої практики, з вашої такої діяльності і вашої роботи, ви, мабуть, знаєте, що таких випадків немало. Такі були приклади, і, на жаль, були навіть неприємні такі моменти, коли і швидка допомога в цих випадках була рядом, і оказували медичну допомогу тим, хто, скажімо так, трошки употребив спиртних напоїв. Чому? Ви знаєте, в цей час, коли людина вип'є, особливо до запливу, вона розширяється сосуди, а вони ще більше віддають тепла. От. І в той же час організм людський, він трошки буде дезорієнтований, холодно йому чи ні. Тому не тільки заборонено, не тільки небажано, а й заборонено вживати алкогольні напитки. Якщо треба, то краще випити трошки чаю гарячого. Оце обов'язково. До да. можна і після, так, щоб організм зігрівся, щоб він розумів, яка температура, тобто ви ж будете відчувати усе. А коли у вас є алкоголь в крові, то, звичайно, ви, мабуть, не зовсім зрозумієте, якої температури насправді вода і коли вже час повертатися. Так, це може бути. І все ж таки, хто в нас тільки вирішить окунутися завтра в холодну воду, я дуже б рекомендував, щоб у вас були такі невеличкі засоби. Це коврик, мабуть, всі туристи його знають. Mm-hmm. Просто в народі називають пена попа. От. Або якийсь інший прорезиновий такий килимок. Тому що в першу чергу у вас будуть замерзати ноги. Я дуже хотів, щоб ви роздіваючись, а так як не буде обладнаних, більшості немає обладнаних місць, ви повинні розраховувати тільки на себе. Тому однозначно такий коврик у вас повинен бути. І раз ми згадали чай, то треба з собою мати два термоса. Перший з гарячим чаєм, а другий, хай він буде невеличкий, там на півлітра, термос з гарячою водою, якою ви після виходу з лунки, свої ноги, особливо пальці, польєте теплою, бажано гарячою такою водою, не ашпарити. І тоді вам буде більш комфортно знаходитись далі. Якби ж ви одразу сказали ось такі рекомендації, то я думаю, що обмерзлих ніг було б менше, бо люди особливо не підготовлені, чи хто перший раз, не знаючи, виходять і не розуміють, що це треба обов'язково зробити. Так ви зможете зберегти свої кінцівки. Це дуже важливо, тому що не відчувається одразу, а замерзнути ви можете навіть, коли температура, наприклад, плюс один чи плюс два, то це може статися. Це дуже потім неприємно лікувати. На день сьогоднішній, по нашим синоптики сказали, що 3-4 градуси всього вода в Дніпрі, наприклад, якщо це буде водойом, і, мабуть, така, і в наших других водойомах нашого міста і області. І тому друге, що може вас замерзнути, це ваші кінцівки рук. І особливо я хотів би звернути на голову і уші. Чому? Тому що є така в нас традиція ниряти з головою. Тобто, опять-таки, дуже небезпечно, якщо у вас є якісь, повторюсь, сердечне захворювання сосудисті, тому краще не ниряти або поставити якісь свої спеціальні, як називати правильно? Захистити вуха, так? Вуха захистити, крайній випадок зробити якусь шапочку прорезиновану, щоб ваші вуші менше туди набралась вода.
Це теж так, небезпечно. Да. А у вас отут у такому рюкзачку, це що тут у вас? Два термоси? Ну, незважаючи на те, що у нас, так би скажемо так, мирний захід, але ми всі знаходимося під час військового стану. Ви знаєте сумні звістки по Дніпру, які були останнім часом. Тому я вже з собою практично рік, ну, з лютого місяця, постійно ношу з собою аптечку для медичної допомоги. Тому що люди у нас дуже багато, у нас велике місто. Десь комусь така може допомога знаходитись. Це дуже секунду. Правильно. Да. Я хотіла навіть як за приклад це показати. Чи можемо ми розкрити, подивитися, що там всередині? Да, да. Адже ми розуміємо, що така аптечка повинна бути у кожного. Якщо у вас є при собі і вам це знадобиться, то ну ви розумієте, що може знадобитись. Так, якщо не знадобиться, то нічого не буде, якщо ви будете це носити. Да, подивіться, да. Усе необхідне тут є і. Добре, що все зібрано, так? Розкажіть трошки по тій складовій, так, що тут саме? Ну, я хотів в першу чергу вам показати турнікет, який повинен бути, мабуть, в день сьогоднішній у кожного із мешканців нашого міста, тому що ви, мабуть, не знаєте, що вона ще перший раз я її відкриваю, слава Богу, вона в мене практично рік, я знаю. Був ну нічого задіяний, ви да. Тепер да. Якщо ж зараз треба потренуватися, ще відкривати швидко, так, бо якщо да, знадобиться, да. Ну я думаю, ви так обережно б не відкривали, якщо б знадобилося. Ну я, мабуть, зараз дуже вас великої проводиться на цю тему дуже багато тренінгів, особливо медичні заклади. І от медичний університет, де зараз я працюю, от, мабуть, всіх вчителів вже ми провели таку там двох-трьохденні тренінги по використанню медичних аптечок, які повинні бути практично у кожного. Пане Валерій, я зараз ще раз покажу, да. Покажу, що повинно бути. Ну, ось цей турнікет ми вже бачили, так? Ножиці, тут, щоб швидко відрізати, можливо, зайві речі, які вам не потрібно. Тут є ще у вас додатково ще пігулки, я думаю, що це теж для такого особистого використання. Ось це тут бинти різного, еластичний, так, ми бачимо, тут і шприц є, і, можливо, щось тут ще з кровозупи, винне, так? Да. І це ті засоби, які повинні бути у аптечці. Це мінімум, який може бути. Але це потрібно носити з собою, особливо турнікет, і ви всі повинні про це розуміти. Я вам дуже дякую, пане Валерію, що ви сьогодні прийшли до нашої студії і говорили про ті небезпеки, які можуть бути, якщо люди все ж вирішать і захочуть облитися водою, то вони повинні знати, як це робити правильно, аби забезпечити здоров'ям себе і своїх близьких обов'язково, тому що одній людині робити це ні в якому разі не можна. Сподіваємося, що те, що ви завтра схочете зробити, це піде вам лише на користь. І дякуючи вам, люди зможуть зробити це правильно. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Будьте, звичайно ж, здорові, тримайтеся і бережіть себе. До побачення.